Львівському футболу 120. 14 липня, більше століття тому, львів'янин Володимир Хомицький забив перший офіційно визнаний м'яч в історії українського футболу. Тож уже з наступного тижня і до кінця року шанувальники «Гри мільйонів» зможуть відвідати ювілейні футбольні матчі та акції. Український футбол починається з міста Львова з 14 липня 1894 року. І ця дата показує, що ми не в середині, а ми якраз наверху розвитку цієї гри знаходимося. Тому це є дуже важливо. У понеділок у міській раді нагородять ветеранів львівського футболу, вручать призи і дітям, які створювали малюнки про гру мільйонів. Запланували також прибрати могили спортсменів на Личаківському та Янівському кладовищах. А на двох вулицях Львова з'являться меморіальні таблиці у пам'ять про видатних футбольних митців Карпат, головного тренера Володимира Булгакова та співзасновника клубу Юрія Антоновича. Нагадаємо, історичний матч між галичанами та поляками відбувся у 1894 році у Стрийському парку. Зараз на місці знаменної події стоїть монумент у вигляді сокола.